Подивіться у цьому випуску тижня «Енерго». Відтепер ще ближче до людей. Програмісти «Обленерго» розробили мобільний додаток до особистого кабінету побутового споживача. Ще з півтора десятка років тому нині популярну абревіатуру IT знав та вживав у повсякденні не кожен. Та сьогодні вже й на теренах України, мабуть, не знайти жодного підприємства, яке б не мало, бодай, власної веб-сторінки. Що вже казати про таку компанію, як «Хмельницьковобленерго»? Автоматизація технологічних та бізнес-процесів – одне з основних завдань, які поставили перед собою хмельницькі енергетики. І їм це вдається. Потрібно завжди йти у ногу з часом. Особливо, коли це йдеться про інформаційні технології, які так швидко змінюються останнім часом. І на сьогоднішній день прогрес диктує нам одне правило. Потрібно виносити всі можливі сервіси у мережу інтернет. Це відбувається з метою спрощення, скорочення шляху від тих, хто надає сервіси, до тих, хто ними користується. І це просто зручно, не виходячи з дому, отримувати інформацію про стан свого особового рахунку або проводити необхідну оплату. Тому дирекція з інформаційних технологій ставить перед собою мету спрощення шляху від споживача до послуги, якою користується цей споживач. Сьогодні в «Хмельницькобленерго» налагоджено цілодобовий зв'язок зі споживачем. У першу чергу цьому сприяло створення кол-центру компанії. У будь-яку пору доби та з будь-якої точки землі можна сюди зателефонувати та одержати вичерпну відповідь щодо стану свого рахунку або консультацію. Дана система працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень. А для забезпечення його стабільної роботи потрібно підтримувати щодня роботу мінімум 7 окремих серверів. І це не рахуючи численні персональні комп'ютери, які теж задіяні у роботі даної системи. Ще один крок на зустріч клієнтам – сайт компанії, який містить дуже багато потрібної інформації. Зокрема, для споживачів еволюція інформаційного сервісу компанії виглядає так. Створення сайту «Хмельницькобленерго», запровадження віртуального особистого кабінету побутового, а згодом і юридичного споживача. Особисті кабінети юридичного та побутового споживача. Вже давно побутові споживачі мають можливість оплачувати за спожиту електроенергію у режимі онлайн на своєму, у своєму власному кабінеті. На сьогоднішній момент ми працюємо над тим, щоб і таку можливість мали приватні підприємці. На офіційному сайті компанії ви завжди можете отримати новини про останню роботу компанії, а останнім часом з'явилася там можливість придбати у режимі онлайн путівку у лікувально-здоровчий комплекс «Яблуневий сад». Наступний етап еволюції віртуального єднання споживачів та енергетиків теж уже на черзі. Це також власний продукт компанії і, зокрема, її дирекції з інформаційних технологій. Одна з наших останніх робот, розробок – це мобільний додаток до власного особистого кабінету побутового споживача. Оскільки у нашій державі останнім часом змінилися правила користування електричною енергією, то стало дуже важливо вчасно передавати показники лічильника у енергокомпанію. І всі ми, працівники дирекції інформаційних технологій, також є споживачами електричної енергії. Тому для нас також дуже важливий цей момент. Тому ми вирішили розробити мобільний додаток, який би дозволяв швидко та ефективно передавати показники лічильника у ПАТ «Хмельницькобленерго». Мобільний додаток дуже простий у використанні, тож його встановлення і подальша експлуатація не становитимуть ніяких труднощів для власників сучасних девайсів. Мобільний додаток дозволяє дізнатися інформацію про поточну заборгованість на даний момент часу, якщо вона є, внести показники лічильника, переглянути історію показників, дізнатися інформацію про діючі тарифи, отримати інформацію про планові або аварійні вимкнення за адресою, закріпленою за особовим рахунком.
Також є можливість автоматично переключатися між кількома особовими рахунками, не вводячи при цьому кожний раз логін та пароль. Це досить зручно, коли ви передаєте показники лічильника не тільки за себе, але, наприклад, за батьків або за сусідів та друзів, які поки не можуть користуватися мобільними додатками. На даний момент часу доступна версія для операційних систем як Android, так і iOS. Усі сервіси розроблені IT-спеціалістами компанії, інтуїтивно зрозумілі, надійні та абсолютно безпечні. Це доводить і чисельність користувачів цих сервісів, яка невпинно зростає. Аби полегшити користувачам знайомство та оволодіння новим додатком, його коментує сам розробник. Отже, майстер-клас від Сергія Стахова. І сьогодні я вам презентую нашу новітню розробку для власників яблучних девайсів, а саме айфонів і айпадів. Це особистий кабінет побутового споживача електроенергії. Звісно ж, для того, щоб використовувати будь-який сервіс, його потрібно спочатку встановити. Для цього треба зайти на Google Play. Ми запускаємо мобільний додаток Хмельницького обленерго, вводимо логін і пароль від особистого кабінету. Завантажуються дані, і в даній програмі ми можемо ввести покази лічильника, після того, як дані були збережені, з'явилося основне вікно, де ми зможемо побачити сплату, суму до сплати. Також даний додаток має історію показів, можемо переглянути. Можна переглянути тарифи діючі. У кого є декілька зон, буде видно декілька зон, тобто декілька тарифів по кожній зоні. В даному додатку також є функція попередження про планові та аварійні відключення. В даному випадку у нас є попередження про планове відключення, це заміна опори, дата початку і дата завершення. Тобто у цей період ми очікуємо, що у нас буде вимкнено світло. Також мобільний додаток має можливість вводити декілька рахунків, тобто збереження декілька рахунків. От, тут в мене є, знаходяться декілька рахунків. Це гараж, квартира мами, а також мій будинок. Щоб додати новий рахунок, потрібно в полі логіна ввести свій логін. Дати. Все, доданий новий рахунок. Після того, як ми на нього нажмемо, ми автоматично входимо у наш рахунок. Щоб видалити, достатньо просто свайпнути і видалити. Даний додаток пройшов безліч тестувань і перевірок і вважається самим надійним і зрозумілим. Тому ми рекомендуємо вам використовувати саме наш додаток. Відпочинок і оздоровлення, і свіжі неповторні враження. Усе це в лікувально-оздоровчому комплексі «Яблуневий сад» за помірну ціну і на будь-який термін. Джерельце передає естафету Яблуневому саду. Гомінка «Літня пора» в лікувально-оздоровчому комплексі «Яблуневий сад», в якому упродовж 3 місяців господарювали діти, завершилась. Та вже невдовзі тут на 9 місяців знову оселяться дорослі. Забаром розпочинається новий сезон в лікувально-оздоровчому комплексі «Санаторій-профілакторій Яблуневий сад». Санаторій-профілакторій Яблуневий сад забезпечує 4-разовим харчуванням, комфортабельними сучасними номерами, безкоштовним інтернетом, а також місцями для розваг та спілкування. До кожного відпочиваючого в нас індивідуальний підхід. Ви можете обрати курсівку від 1 або на декілька днів, а терапевтичні та лікувальні процедури обрати за бажанням. Якщо у вас виникне потреба організувати семінар, нараду або тренінг, в нагоді стане наш сучасний конференц-зал з необхідним обладнанням.
В Яблуневому саду створені всі умови для того, щоб зберегти і поправити здоров'я. До послуг відпочивальників і великий спектр медичних процедур, і смачна та здорова кухня. Духмяна власна випічка, смачні страви, приготовані за найкращими народними рецептами, широкий асортимент смаколиків. Усе це найсвіжіше і все смакує винятково. Що ж стосується лікування та оздоровлення, то такий набір фізіотерапевтичних приладів і процедурних кабінетів знайдеться не в кожній поліклініці. Перелік у нас великий. Вони будуть отримувати і масаж, і ванни лікувальні, оздоровлюючі. І в нас є гарний новий душ Шарко, в якому також в складі є ще циркулярний душ, висхідний, дощовий. Це теж дуже гарна процедура для профілактики і остеохондрозів, і артрозів, так як це йдуть хвороби, які пов'язані із професійною діяльністю енергетиків. Також є фіз-процедури – це дарсонвалізація, флюкторизація, магнітотерапія, магнітолазерна терапія, ультразвукова терапія. Ультразвукова терапія ще передбачає застосовування медичних препаратів, які ми закуповуємо в Полтаві. Це такі природні мінерали, які насичують організм магнієм, кальцієм, селеном. Препарати, які впливають на покращення життєдіяльності, покращення кровообігу, розумової діяльності, навіть такі, які зменшують стресові ситуації, покращують сон. Це все зв'язано також з підвищенням працездатності наших працівників. Очевидно, залюблена в свою справу головна лікарка Яблуневого саду може довго розповідати про всі переваги їхнього закладу. Тут справді є на що подивитися і є що перепробувати на власному організмі. Навіть якщо ви вважаєте себе цілком здоровим, адже профілактика ще ніколи і нікому не завадила. Та й зрештою, як кажуть лікарі, абсолютно здорових людей немає. Є недообстежені. Також є інгалятори. У нас є два інгалятори, які один працює в режимі небулайзерної терапії, тобто під компресором лікарська речовина потрапляє в найдрібніші розгалуження легень, і це покращує стан самопочуття людей. Також в нашій практиці застосовується використання таких препаратів, як грязі. Це теж корисні процедури, вони насичують організм мікроелементами, зменшують запальні процеси, зменшують біль, покращують самопочуття. Грязі ми беремо з озера Сиваш. Що характерно, навіть за нинішніх дуже непростих фінансових часів компанія «Хмельницькобленерго» та її керівництво незмінно дбають про оновлення медичної бази свого профілакторію. Сюди купують нове обладнання і впроваджують тут нові лікувальні технології. Всі наші процедури спрямовані на покращення працездатності людей, щоб вони не хворіли, зменшити перебування їх на лікарняних листках, збільшити імунітет і всіх запрошуємо до нас в оздоровчий комплекс. Що характерно, навіть за нинішніх дуже непростих фінансових часів компанія «Хмельницькобленерго» та її керівництво незмінно дбає про оновлення медичної бази свого профілакторію. Сюди купують нове обладнання і впроваджують тут нові лікувальні технології. В Яблуневому саду зцілюють не тільки медики, а навіть повітря, вільне від шкідливих вихлопів та напоїне пахощами свіжої землі, а ще незаймана тиша, яку може порушити хіба що пташиний світ.